Ця гойдалка – останнє, що бачив у своєму житті 14-річний Микита. 28 червня він, як і завжди, пішов гуляти на цей майданчик. От тільки ані він, ані його батьки не знали, що звичайні дитячі розваги приведуть до трагедії. Я йшла на огород. А в 8 часов мне девочка-одноклассница позвонила, что Никита упал с качели. Мы с мужем поехали. Приехали, а он совсем уже не упал. Совсем уже лежит мертвым. За попередніми даними, хлопець вилетів з гойдалки через власну необережність. Наслідок – відкрито-черепно-мозкова травма. Лікарі швидкої констатували смерть на місці трагедії. Я навіть не хочу знати, як це все там відбувалося. Сам факт того, что уже все, моего ребенка нет. Как это было, что там было, как это все произошло, почему. Мне это очень больно, и поэтому я даже и не хочу думать об этом. Натомість про це будуть думати місцеві правоохоронці. Вони відкрили кримінальне провадження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України з додатковою відміткою «вмисний нещасний випадок». Ряд експертиз проводиться, досудове розслідування триває. Відомо, що цей майданчик з'явився у Приазовському ще за радянських часів. Нині за його станом і справністю слідкує селищна рада. Та чи все там безпечно насправді? Дело в том, что я сейчас не могу сказать по этому поводу вам ничего, тем более сейчас идет судебное расследование. Мне сказали, например, наша полиция, что не давать никаких комментариев по этому поводу. Лише після трагедії у селищній раді вирішили обстежити всі подібні дитячі майданчики. У нас создалась при поселковом совете комиссия, а то мы будем все абсолютно обследуем такого рода площадки. Ну, снести всегда легко. Ну, лучше, может быть, как-то поправить, и тем более, что как говорится, советские еще, то, что сохраняется в советских времен, оно, в принципе, гораздо надежнее и лучше, чем то, что делается сейчас. Місцеві ж однозначно підтримують знесення застарілих майданчиків. Звісно, стоїть, да, тому що це вже давно, так сказати, забите прошле, його потрібно убрати і улучшати, звісно, зону дитячу ігрову. Їх вже давним-давно треба демонтувати. Уже не одна, ну, це просто трагедія така вже сплачена була ж у нас. Ну, до цього ж теж були. Падали, голови розбивали. Чи підтримають знесення старих ігрових зон, стане відомо за тиждень, коли депутати селищної ради зберуться на сесію. Анастасія Остапенко, Дар'я Зирянова, ТВ5.